Мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-та осінь. Я, напевно, не буду багато говорити. Я просто хочу подякувати Андрію, що протягом останніх 3 років він був в моєму житті як артист, як знайомий, з яким я спілкувався, як людина, яка своїми думками мені в житті багато чого допомогла. 27 листопада був дійсно концерт ювілейний до 25-річчя гурту. Я ніколи, ніхто б не міг подумати, що буде останній концерт і останній раз, коли я побачу Андрія. Вічна пам'ять тобі, ти в серцях мільйонів, і земля тобі пух. Ну, дуже розпач великий сьогодні настав. Якось навіть не віриться, багато моїх друзів, які навіть з ним не були знайомі, кажуть, що це їхня особиста втрата. І ми, чесно кажучи, навіть сварилися з ним і мирилися, звичайно, тому що він, за його власним визначенням, він був кльовим чуваком. І це, звичайно, так. І, ну, навіть в такі дні нема що сказати, але справді він залишився для нас як патріот України, хто би там що не казав, і були суперечливі ситуації. Але сподіваюся, що без зайвих слів Кузьма з нами залишиться. Ще в 98-му році в нас в Чернівцях було створено фан-клуб гурту «Скрябін», ще того старого складу, да? Андрій, Ростік, Шура. Дійсно, у нас був фан-клуб в Чернівцях. Ми ще, ну, не можу сказати, що ми такі були малі, нам було по 18, 19, 20 років. І саме з тих часів, фактично, ну, почали спілкуватися з Андрієм, дійсно спілкувалися. Ігор, можливо, трохи більше, я, можливо, трохи менше. Але ми його завжди знали, з якого боку, як світлу людину, таку людину, яка в будь-якій ситуації, ну, скажімо так, вона може знайти вихід, навіть якщо була патова ситуація, або ще якась ситуація, можливо, якесь непорозуміння виникло між тими людьми, які знаходилися в одній компанії, Андрій завжди міг знайти вихід. Він завжди був веселим, він завжди був світлим, ну, дарма я кажу був, я думаю, що він є, є. І буде тут, буде, не знаю, в кого, як. Ну, особисто в мене він буде тут, завжди. Він буде в моєму серці. Я дуже, дуже тішуся з того, що в моєму житті він залишив надзвичайно великий слід. Він зайняв дуже велике місце в моїй душі. Дякую.